Оста Касім'яна, Оста Касім'яна. Батьківські поради. На протязі життя дитина активно пізнає світ. На кожному етапі свого розвитку малеча вчиться різним навикам і здобуває різні знання. У дитячих садочках і школах діткам допомагають розвиватися не тільки батьки, але й фахівці, які направляють маленьку людину у потрібному напрямку. Та коли немовлятко ще зовсім маленьке і щойно з'явилося на світ, поруч є тільки мама і тато. Що найважливіше за все для немовлят в перший рік життя, поговоримо сьогодні. Кажуть, що коли дитина знаходиться ще в утробі матері, з нею потрібно розмовляти, тому що в неї формується психіка. І це дійсно так. Я розмовляла з Соломійкою, починаючи ще від самого її, ну, тільки дізналася, що в нас з'явиться дитинка. Я називала її малючком, тому що я не знала, чи це ще хлопчик, чи дівчинка. Розмовляла з нею постійно. І я думаю, що це таки далося в знаки вже, тому що спостерігала, коли вона народилася, вона постійно вимагала уваги, постійно хотіла, щоб з нею говорили. І постійно відповідала. У нас навіть є таке відео. Так, у нас навіть є таке відео вдома, де їй 2,5 місяці. І я назвала це відео «Розмова по душам», тому що я їй задаю питання, і вона по-своєму, там щось белькоче, і ми з нею так спілкувалися 15 хвилин. Це в нас є на домашньому відео, зазнято, і ніхто не вірив, що вона ще така маленька, і вже стільки багато там щось видає, і дійсно розуміє щось. У нас ці всі етапи вийшли як-то дуже стремительно, дуже швидко, на самом деле. Он уже в 5 месяцев у меня переворачивался довольно-таки неплохо, в одну, в другую сторону. Ползать он начал 6 месяцев. Стоять у опори 8 месяцев, он ходил спокойно по кроватке. И в 9 месяцев он уже у нас пошел. У нас очень быстро это все произошло. Очень часто разговаривали мы. Вот. Особенно очень слышат папин голос, очень любят и реагируют. Папа для всех детей, неважно, девочка или мальчик, в авторитете в основном. На мужской голос они больше реагируют, особенно, вот, ну, особенно наша. Она очень любит, когда папа говорил, она в животике прислушивалась, успокаивалась. С этого все началось. Это эмоциональная близость. Для ребенка очень важен запах матери. Ну и любовь, естественно. Притом не поддельная. Потому что изобразить любовь невозможно. Я других рецептов не знаю. То есть ребенок должен знать, что он нужен, что его ждали. И надо разговаривать каждое утро. Все, он субъект, маленький субъект, который вписан в реальность этого мира. Надо говорить ему «доброе утро», «спокойной ночи». Понятно, что его адаптированным языком, но он должен слышать голоса, знать, что он уже есть здесь, в этом мире. Его принимают, его признают уже, его место в этом мире признают. Ой, зубы – это, конечно, такая тема. Первые зубы, конечно, у нас были болючие, они у нас в 5 месяцев первый зубик у нас был. Да, конечно, мы не были готовы к этому, к этим истерикам, к этим, ну, этому всему, но ничего, мы справились. Первый зуб за ним, второй, третий, уже как-то и не замечали, как они. Сейчас у нас на данный момент уже 10 их. В нас період, коли дитина почала перевертатися, почався дуже рано. Вона почала перевертатися, коли ми приїхали з роддому, буквально пройшло пару тижнів, і вона ну, ми її клали на животик, їй це дуже не подобалось, і вона почала перевертатися. Ну, нам казали, все, це у вас тонус, це дуже погано. Ну ні, просто вона в нас така вперта, цілеспрямована, якщо їй щось не подобається, вона цього робити не буде. І тому вона не хотіла лежати, вона переверталася. Потім був такий період, коли вже треба було, щоб вона переверталася, їй вже почало подобатися лежати на животі. І вона перестала перевертатися. Я дуже з цього приводу переживала, тому що всі кажуть, дитина повинна зараз почати перевертатися, а в нас якось все навпаки.
Але потім ми вже з'ясували, що коли вона хотіла, вона переверталася, а коли їй подобалось, вона просто не переверталася. Це особливості кожної дитини. Где-то місяця от, 2,5 вона почала, ну у нас взагалі рання дівчинка дуже, а 2,5 вона почала вже уверенно переворачуватися. Ну, ползати, звісно, вона на животі починала по чуть-чуть. 5,5 місяців, там почти 6 нам ще не було, 6, ми встали на ножки з кроватки. І з тих пор ми встаємо навіть з опорою на кота. Встаємо і все, і стоїмо просто. Можемо потопати, буквально секунда времени, і обо всьому. Може встати об диван. Ну, це у нас вже все вперед-вперед, йти. Тобто ребенок вже готов шагати в этот мир. Важно четко видеть как, тот момент, когда ребенок вдруг вступил с тобой в коммуникацию прямую. То есть и не упустить это мгновение. Как только у него пошла по отношению к тебе встречная связь, ответить ему улыбкой, показав язык. Ну, то есть он потянул к тебе ручки, протянуть ему свои ручки. То есть вот это первая встреча такая, уже можно сказать, она неосознанна, но она осознанна. Вот отсюда возникает больше и больше дальше эмоциональная близость. И ребенок чувствует именно в зоне безопасности себя, потому что он любим. Его принимают в этом мире. Вот это принятие, безусловно, это ну, основа основ, наверное, для будущего психологического благополучия нашего. Да, надо уделять достаточно много внимания. Я думаю, все такие дела надо ставить позади. И вот именно вот это, как вы говорите, от рождения до года, больше, настолько много времени нужно уделять ребенку, потому что он сейчас все за тобой повторяет, все что-то у него новое, он где-то чему-то учится, и как бы ну, неинтересно это упустить. Ну, от саме період, коли дитинка бездорова, починає сидіти, повзати, ставати на ніжки, він також особливий для кожної дитини. У нас це все трапилося дуже швидко, тому що ми довгий час її не садили. Нам сказали, що в нас проблеми з ніжками, садити дитину не можна, але потім виявилося, що ніяких проблем немає, і нам дозволили садити. Тому до 5,5 місяців ми її не садили. Ми чекали, поки там сформуються правильно ці хрящики, у дівчаток це довгий процес, і ми не садили. Але вона дуже хотіла, вже там нам такі істерики просто вимагала, і ми поїхали до лікаря, до ортопеда, і він нам сказав, можна. Ми її посадили, буквально через 2 тижні вона почала вже ставати, тримаючись за чоловіка, почала на ніжки ставати, так намагатися. Потім вона вже почала стояти. Тобто у нас це все настільки швидко, що я навіть не встигла насолодитися цими всіми хвилинками. Спочатку сіла, зразу встала і буквально почала ходити. Ну, в 7 місяців вона вже почала за щось тримаючись, отак якось пересуватися. А от самостійно вона почала вже ходити за 2 тижні до свого дня народження. Бо вона все дуже боялася залишити якусь підтримку. І ми потім поїхали замовляти кафе на день народження. І я кажу, от було б класно, якби Соломійка танцювала на своє день народження. Соломійка, мабуть, почула. Ми прийшли додому, і вона так впевнено зробила свої перші кроки самостійно. Почала тренуватися від диванчика до тумбочки, від тумбочки до диванчика. І так вона тренувалася цілий вечір. Я кажу чоловіку, ну це вона вже точно виходиться і буде танцювати. Танцювала, дійсно, в колі танцювала так, як треба. В этом периоде надо вести с ними естественно себя. Они, дети, чувствуют очень сильно и людей, тем более, когда вот есть страх там. Многие боятся малышу причинить какой-то вред там, просто потому что они маленькие, хрупкие. Вот. На самом деле малыш это все чувствует. И из-за страха он не хочет на ручки, может ну, не хотеть там поплакать, не пойти на ручки. А, и вообще ну, они очень чувствуют, когда к ним, скажем, и со всей душой, и самое важное – это заниматься. Не просто взять на ручки, подержать, а показать им мир. Звичайно ж, малюки отримують дуже багато інформації з перших днів життя. Адже їх світ змінюється, і все, що їх оточує – звуки, світло, дотики, рухи – абсолютно все для них нове і вперше.
Тож дуже важливо, щоб нічого не заважало такій справі, як пізнання світу. Але найголовніше, щоб мама і тато були поруч, щоб піклувалися, захищали, а головне – любили своє немовлятко.